Вас вітає ютуб-канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний розточний різець 16-го діаметру SCFCR під пластину CCMT09T3 від популярного в Україні турецького виробника Акко. Даний різець має наступні характеристики: кругле січення 16 мм, форма ріжучої пластини ромб 80 градусів, праве виконання, загальну довжину 170 мм, прижим твердосплавної пластини типу S, кріплення гвинтом, задній кут пластини 7 градусів, кут врізання 90 градусів, мінімальний діаметр обробленого отвору 20 мм. Зажим пластини типу S є одним з найпопулярніших типів кріплення пластин для розточних пластин, завдяки тому, що конструкція, у складі якої відсутні будь-які верхні зажими, що значно розширює мінімальні оброблені діаметри. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості за Роквеллом. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектувальні до цього різця ви можете на нашому сайті, або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.